Відверта брехня, маніпуляція фактами і шантаж – інструменти, якими Росія жонглює, навіть сідаючи за столи міжнародних організацій. Рада безпеки ООН – майданчик, на якому будь-які ініціативи досягти миру та вплинути на країну-агресорку блокуються тою ж Росією. Тож, чи можна розв'язати руки організаціям, які мали б гарантувати і сприяти безпеці всього світу, та чи врешті можна вказати на двері Росії? Про це поговоримо із нашим гостем. Максим Баришніков, адвокат, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава. Отже, позбавити Росію членства в ООН такі закликали неодноразово, такі заклики ми чули неодноразово від початку повномасштабного вторгнення від президента України, від Верховної Ради. Вже петиції збирають, петиціями підписи. Причина очевидна. Як на мене, от останнє засідання Радбез ООН щодо ситуації навколо Запорізької АЕС, ядерної загрози, викликаної постійними обстрілами об'єкта російськими військами. І що ми бачимо? Який результат цього засідання? Кремль фактично блокує будь-які рішення, в них є право вето, вони відмовляються створювати демілітаризовану зону. Днями ви давали прогноз, що Росію можуть виключити до кінця року. А от, а чи, знаєте, як то кажуть, а був хлопчик, вони юридично є членами? Справа в тому, що ваше питання цілком слушне. Росію неможливо виключити зі складу ані Об'єднаних Націй, ані зі складу Ради безпеки ООН, оскільки вона ніколи, на моє переконання, і не тільки моє, не набувала членства ані в Організації Об'єднаних Націй, ані в Раді безпеки ООН. Яким чином це сталося, ми все ще досліджуємо. Ми – це ініціативна група, що складається з юристів, економістів, політологів, інших волонтерів. Справа в тому, що в 91-му році після розвалу СРСР було утворено так зване співдружність незалежних держав. І от Мінська угода про утворення цієї співдружності якраз і зафіксувала факт припинення Радянського Союзу, існування його як держави, як правової дійсності. Після того в численних документах як Російська Федерація, так і Україна визнавала, що Радянський Союз припинив своє існування. За кілька років після цього з'явилась невідомо звідки теорія про те, що начебто всі республіки-члени колишнього СРСР є наступниками цієї держави, а от Російська Федерація не тільки держава-наступник, а й якась там держава-продовжувач. Невідомо, звідки вони це взяли, вони ніколи самі це не визнавали. Але в 91-му році, в кінці цього року, знову ж таки, голови держав, членів СНД, це, до речі, далеко не всі республіки колишні СРСР, як відомо, вони зібралися в Алматі і підтримали дві речі. Перше, вони підтримали Російську Федерацію в її прагненні зайняти місце в ООН, оскільки, на відміну від Білорусі та України, Російська Федерація ніколи не ставала членом ООН в якості країни-засновника, так як це відбулося з Радянським Союзом, УРСР та БССР в 45-му році. До речі, за кілька днів ми будемо відзначати чергову річницю ратифікації Україною, тоді ще Української РСР, статуту ООН. Така ратифікація відбулася і щодо Радянського Союзу, і щодо Білорусі. До речі, якраз подання ратифікаційних грамот 27, 28, 29 до секретаріату ООН започаткувало дію цього статуту ООН. В 45-му році цей день, 24 жовтня, відмічається як День ООН. А от Російська Федерація ніколи навіть не ратифікувала статут ООН. Тобто він для неї не є обов'язковим. До речі, своїми діями вони доводять це саме, оскільки розв'язали агресивну війну та не визнають міжнародно визнаних кордонів, що прямо протирічить і робить неможливим для них, відповідно до 3 та 4 110 статті статуту ООН, членство їх в цій організації. Так от, пан Єльцин, тодішній голова Російської Федерації, в кінці 91-го року пише листа до генерального секретаря тодішньої Організації Об'єднаних Націй, і на підставі лише цього листа, абсолютно без будь-яких голосувань на винесення цього питання на розгляд Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, без рекомендації Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а всі ці процедури передбачені статутом ООН, чомусь лише заміною табличок Російська Федерація узурпувала місце колишнього Радянського Союзу в ООН та, відповідно, у Раді безпеки ООН. Тобто, якщо... я вас правильно розумію, процедура була порушена?
вона не просто була порушена, нею ніхто абсолютно не займався. Її не дотримано було. І взагалі для мене велике питання, яким чином в 91-му році ця афера була реалізована. Якщо деякі з Міністерства закордонних справ Російської Федерації, ті, що вважають, що Гітлер є нашим єврейським родичем, вважають, що розвал СРСР, принаймні тут вони визнають факт розвалу цієї держави, є найбільшою геополітичною катастрофою 20-го століття, то я вважаю, що потрапляння Російської Федерації в ООН то є найбільшою аферою геополітичної кінця цього 20-го століття. Якщо це буде доведено, як можна це використати для того, щоб виключити? І ну, Росія, як завжди, може просто не погодитися. І чи вистачить волі взагалі цього досягти? Коротко, якщо можна. Я вважаю, що на сьогоднішній день всім в світі добре зрозуміло, що уявляє собою сьогоднішня Російська Федерація. А щодо віри, ну це не правова категорія, безумовно. Але переконаний, що існують, і ми разом з іншими країнами вільного світу знайдемо процедури, які будуть сприяти ефективному вигнанню Російської Федерації з стін Організації Об'єднаних Націй, членом держави, якою Російська Федерація ніколи не ставала. Наслідки, які отримаємо ми, світ, в такому випадку? Наслідки будуть численні і переважно позитивні. Якщо дослідити діяльність Російської Федерації у Раді безпеки, це зловживання їх правом так званого вето, яке відбулося щодо ситуації в Грузії, щодо ситуації в Сирії і щодо ситуації, які наразі відбуваються з Україною, війна в Україні, що точиться, це призведе до можливості винесення рішень Радою безпеки і Генеральною асамблеєю щодо засудження агресора, але не тільки засудження, але й ефективних дій щодо введення миротворчих контингентів, щодо покарання країни-агресора, кейси війни в Кореї та намагання захопити Іраком сусідню державу Кувейт в 90-му році, показують, що Організація Об'єднаних Націй має достатній інструментарій, але для його використання необхідна відповідна згода країн. І ця згода буде досягнута, на моє переконання, як тільки Російська Федерація буде знаходитись поза межами цієї організації. Сподіваємось. Я дякую вам за розмову і сподіваюся, що скоро побачимось, бо ще лишилося багато до вас питань. Це був Максим Барышніков, адвокат.